Заклик долучитися до демонтажу з'явився у соціальній мережі на сторінці Світлани Таранової. В повідомленні йшлося, що співробітник комунального підприємства «Центр захисту тварин» через тиск з боку захисників собак мало не вчинив самогубство. Ми були на похоронах. Ми були на похованні, підійшов до мене Діма Куліков і каже, допоможи мені, будь ласка. Я кажу, в чому проблема, Діма? Він сказав, я вже не можу. Ну, ти знаєш, ким працює Діма, так? Водієм автомобіля підбирає трупи собак. Він підійшов до мене і сказав, що він вже не витримує, що той прес, який на нього оказує Шуст і компанія, коли вони публікують його фотографії з надписом «Вбивця», вже доводить до крайнощів. Він до цього вже лежав з нервовим зривом у лікарні. Захисників собак, які вимагають звільнення директора комунального підприємства Олександра Голобродського, інша точка зору. Я вважаю, що це все глупості. Я вважаю, що все це нісенітниця. Мені дуже шкода людину, але вибачте, пред'являти такі претензії, що довели, де людина. Коли людині погано, людині викликають психолога, людина звертається до лікарні. Його близькі знаходяться з ним. Чим ми довели? Підтримати Дмитра Кулікова прийшли ветерани АТО. Ми це так не лишимо. Ми будемо боротися юридично в рамках закону, а будемо вирішувати це питання до логічного завершення. Безстрокова акція захисників собак зареєстрована в усіх необхідних установах. Правопорядок захищала поліція. Намети вціліли, а от плакати на них – ні. Давай, пошли. То щодо законності находження їх, так вони законно тут стоять. Вони зарані повідомляли, скільки їх приблизно кількість буде, від до стількох. Сутичок не було, ніхто не постраждав. Можливо, там якісь намагання штовхани не було, але відразу відреагували патрульні поліцейські і припинили. Працівники поліції запропонували захисникам собак на ніч прибрати намети. Ті сказали, поки директора Центру захисту тварин Олександра Голобродського не звільнять, вони нікуди з цього місця не підуть. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.